Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Знаєте, я довго думав про те відео, яке ми вчора із вами бачили у соцмережах, де росіяни розстріляли українського військовополоненого після його слів «Слава Україні!» І мені усе ще є що сказати. Я спробую так спокійно, виважено сказати про те, про що я думаю. Насамперед, ми із вами маємо усвідомити, що ось отаких вбивств багато, що далеко не кожен воєнний злочин росіяни отак знімають на відео, і далеко не кожне відео потрапляє у соцмережі. Просто розумійте, друзі, масштаб, величезний масштаб оцього злочину, геноциду проти українців, який росіяни сьогодні коять на нашій землі. І саме тому ми мусимо перемогти. У нас більше немає жодного іншого вибору, тільки боротьба. Ну і, друзі, я схиляю голову перед героїзмом цього українського воїна, який, стоячи отам, без зброї, дивлячись у вічі смерті, чудово усвідомлюючи, що його можуть вбити, усе одно сказав «Слава Україні!». Знімаю вже. Слава Україні! Слава Україні! А скільки іще було ось отаких вбитих, розстріляних, закатованих, замордованих, заморених голодом українців, яких росіяни вбивали за те, що вони українці протягом століть. І, до речі, про росіян. Так звані російські опозиціонери учора не могли нічого особливо сказати із цього приводу. Зараз ми не можемо наверняка сказати, подлинне це відео чи ні. Ми будемо чекати подробиці. На сьогодні це все. Так звані російські опозиціонери взагалі учора почали писати, що це путінські солдати, путінська армія вчинила цей воєнний злочин, намагаючись змістити акценти, наче це не росіяни роблять, а якісь там путінські солдати. Але ні, це робите ви, росіяни. Це ви вбиваєте наших дітей. Це ви пускаєте ракети у наші житлові будинки. Це ви учора раділи цьому воєнному злочину. Це ви, росіяни, робите. І якщо ті самі прості росіяни про щось і шкодували учора, то хіба що про те, що це відео потрапило у соцмережі і що було витрачено на вбивство занадто багато куль. Так що оце і є росіяни. Ось їхнє справжнє обличчя, звіряча пика. Російському обществу війну приходиться скармлювати насильно. Я би сказав путінську армію, не Росію. Ніхто не хоче воювати ні з ким. Самі кремлівські пропагандисти учора, до речі, та й сьогодні цю тему намагалися замовчувати і ніяк не коментувати, тому що це, на їхню думку, фейк. Скільки у нас виродків за вчорашній день розтиражувало хуторський фейк про розстріл. У той же час російські пропагандисти пишуть, що якщо вони і вбили українського військовополоненого, то так і треба було, бо бачите, він прославляв свою країну. Але найпоширенішою брехнею стали розповіді пропагандистів, у тому числі і Шарія, про те, що це насправді начебто росіянин, якого перевдягли, і українці узяли та й розстріляли. Але це брехня, бо якби це було дійсно так, кремлівські пропагандисти це б уже розносили максимально, а вони намагаються цю тему замовчати. У нас, помнится, закон є, не правда ли? О фейках, зв'язаних з діями російської армії. Мені цікаво, чому він не на всіх діє? Замовчати, бо вони знають, що це саме їхні виродки вчинили цей воєнний злочин. Вони намагаються цю тему замовчати, бо раніше їхні ж окупанти поширювали публічно заклики вбивати військовополонених. І, друзі, ви знаєте, зараз буде дуже багато емоцій у наших військових. Я усе одно закликаю брати полонених росіян, тому що ми не вони. Ми так не повинні вчиняти, і нам потрібно поповнювати наш обмінний фонд. І навіть якщо росіяни вбивають наших полонених за «Слава Україні», ми все одно не повинні бути такими, як вони. Та це вже ж не виключає того, що ми маємо покарати кожного російського виродка, який причетний до злочинів проти України. Підпишіться, друзі, просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей. І давайте поговоримо сьогодні із вами про те, як ми, звичайні українці, можемо допомогти помститися, і поговоримо насамперед про ситуацію у Бахмуті. У Бахмуті у мене є багато знайомих, які зараз там безпосередньо перебувають, захищають Україну. Я із ними на зв'язку, і сказати, що там ситуація складна,
складна, це не сказати нічого. Ворог продовжує тиснути, ворог продовжує наступати, закидуючи позиції наших захисників просто своїм гарматним м'ясом. І тому деякі успіхи, на жаль, у російських окупантів у Бахмуті є. Але вони платять величезну ціну за ці самі успіхи і сподіваються, що якщо колись вони захоплять Бахмут, це для них стане величезною перемогою. По суті, то зараз фінал самого крупного нашого успіху за все останнє час. Але я маю щодо цього дуже великі сумніви, тому що самі ж російські окупанти і їхні пропагандисти, що важливо, підкреслюють, як важко їм наступати. Біться приходиться за кожен дом, от ви бачите, фактично не осталось ні одного цілого дому. Ви самі бачите, що відбувається вокруг. Кожен дом дається з трудом. Тяжелими боями. Я помітив тенденцію. Коли у росіян просто великі втрати, вони кажуть, що їх взагалі немає. А коли втрати вже величезні, то вони все ж таки це визнають, що дуже велика кількість окупантів подохла, штурмуючи Бахмут. Тяжело нашим бойцам продвигатися вперед. Правда, дійсно дуже тяжело. Ну, собственно, от таке медленне, велотекуче наступлення з большим розтратою больших ресурсів, і в тому числі чоловічих. Власне, ми із вами це бачили на багатьох фото, на багатьох відео, де валяються дохлі російські окупанти поблизу Бахмута, та й їхні полонені, яких ми беремо у полон, це також розповідають. 300 м'ясо. Тактика, яку вони використовують, називається у них дуже просто – баби нових наражають. Але вже і на російському федеральному телебаченні здогадуються, що можливо і ні. Успіху не видать, тому що на самом деле теж думають, що, мол, так сказать, Росія большая, баби ще наражають, как бы, мені кажется, в даному случае это, так сказать, тактика і стратегія невірна. Чи не єдине, що могло би їм допомогти дохнути у менших кількостях, ну, як вони думають, могли би стати FPV-дрони, ті самі дрони камікадзе. Може бути, облегчило б, звісно, наступлення самі FPV-дрони, да, які б залітали в кожен конкретний бліндаж. Але ці дрони камікадзе купуємо для українських військових ми. І будемо купувати іще більше. Нагадую, друзі, що у мене є телеграм-канал, де часто я проводжу важливі збори для потреб Збройних сил України. Підпишіться обов'язково. Дякую Сергію Станенко і свідомим українцям за надані дрони. Що буде далі із Бахмутом? Я цього, друзі, не знаю. І навіть якби я знав про плани нашого командування, я би про це публічно точно не повідомляв би, тому що у нас в Україні війна. Чи будуть наші військові там до останнього тримати оборону? Чи, можливо, вони вийдуть найближчим часом? Чи, можливо, буде контратака? Я не знаю, друзі. Але у той же час російські окупанти, ну от, зокрема, Пригожин, бояться контратак. Тому я стучусь во всі двері, б'ю тривогу з боєприпасами и с подкреплением, а также с тем, чтобы нам прикрыли фланги. Если нет, значит всем придет пи***. Не знаю, чи буде контратака саме у Бахмуті, але те, що Збройні сили України готують контрнаступ і, можливо, на іншому напрямку, це 100%. Про це казали вже неодноразово публічно, так що у будь-якому разі на російських загарбників чекають неприємні сюрпризи. Ми можемо самі оказатися в ловушці. К этому треба дуже серйозно готуватися. Що збирається робити противник, можливо, він може нанести в ближайшее время контрудар, да? У будь-якому разі кожен оборонець Бахмута, кожен оборонець України – великий герой. І Україна буде і далі стояти. Понятно, що з освобожденням Артемовська лінія оборони противника не рухне. Та для того, аби ми перемогли, має працювати сьогодні на перемогу увесь український народ. Для того, щоб наші воїни помстилися окупантам за кожного вбитого, за кожного закатованого, треба допомагати їм, треба підтримувати українську армію, щоб українська армія зрештою знищила російських загарбників на нашій землі. Тому, друзі, над цим і маємо далі працювати. Вітаю вас, друзі! Ось отам, в оцій Теслі, яку ви можете бачити,
Мій адвокат пан Ореховський пригнав сьогодні мавіки, за які заплатили ви. Це кошти, які ви скидали. І тут 35 дронів, які вже найближчим часом поїдуть на найгарячіші напрямки. Поїдуть до 72-ї бригади на Вугледар, поїдуть до 93-ї бригади у Бахмут чи у Бахмут. Неважливо. Словом, вони поїдуть саме туди, де зараз найгарячіше і де вони дуже потрібні. Буду окремо публікувати усі звіти про отримання військовими цих дронів. Даруйте, що ось в такому вигляді поки що вам їх показую. Просто буквально на дорозі знімаємо для вас це відео. Дякую, що допомагаєте Збройним силам України та разом наближаєте нашу перемогу. Хочете помсти? Допомагайте Збройним силам України. Хочете перемоги? Допомагайте Збройним силам України. Хочете жити? Допомагайте Збройним силам України, тому що росіяни прийшли вбивати кожного з нас. У будь-якому разі, друзі, допомагайте Збройним силам України. І слава Україні! Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.